Весна – сезон рейдів. До 14 квітня у Дніпрі триває операція «Первоцвіт». Патрульна поліція об'їжджає всі ринки міста і шукає точки продажу пролісків та інших весняних квітів. Такі перевірки проходять вже не перший рік, адже реалізація рослин, внесених до Червоної книги, незаконна. Восени 2012 року Кабмін установив штрафи на продаж і купівлю ранніх квітів. Відтак і продавець, і покупець ризикують збідніти на суму від 510 до 1700 гривень. Крім того, за кожну квітку у букеті доведеться сплатити ще по 49 гривень. Збір рідкісних рослин на природоохоронних територіях може коштувати порушникам до 3600 гривень. Учасники-захисники природи кажуть, більша частина ринкових квітів зібрана у Карпатах. Багато букетів не витримують дороги і в'януть ще до виставлення на продаж. Екологи закликають не зривати квіти. Якщо душа бажає весняного настрою, можна придбати ті ж проліски у горщиках, висадити їх у ґрунт чи посіяти у власному дворі. Я можу перечислити, бо це не тільки підсніжники. У нас, зважаючи, ці проліски, так, але це ціла низка рослин. Ясенець білий, цибуля ведмежа, горецвіт весняний, білоцвіт весняний, канвалія звичайна, медунка темна, фіалка запашна. Це порушує екосистему, в першу чергу. Ці квіти ніколи не принесуть насіння. Якщо вони вирвані з корнем, то ніколи вже не буде проростати там ця квітка.